Мої вітання вам, друзі. Ну що ж, все-таки це сталося, і в Польщі вже впроваджують для однієї групи осіб обов'язкові щеплення від 1 березня. І ця група це будуть медики і всі, хто належить до цієї сфери, тобто працівники аптек, фармацевти, працівники. Шпиталів, тобто лікарень, всі вони повинні будуть мати обов'язковий ковід-сертифікат. Ну і звичайно ж до 1 березня їм потрібно буде це зробити. Хто не захоче цього зробити, то таких громадян можуть звільнити з роботи. Ну або ж працедавець зможе просто їх давати їм роботу в ті години роботи, коли вони не будуть загрожувати іншим громадянам, які будуть користуватися їхніми послугами. Ось друзі. Все починається саме з таких кроків: найперше будуть це медики і всі, хто належить до цієї сфери, ну а далі уже все буде переходити і до інших служб, до інших громадян, і все-таки дійде до найближчої щабельки і всіх громадян, які будуть знаходитися в Польщі. Принаймні, я так думаю. Ну і звичайно ж, чи розділюєте ви таке рішення Міністерства охорони здоров'я Польщі, напишіть свою думку в коментарях під це відео. Звичайно ж. Посилання на офіційне джерело я залишу в описі до цього відео. Ця інформація була опублікована вчора, 21 лютого. Ну і звичайно ж, друзі, якщо будуть нові зміни, я обов'язково вас буду повідомляти. Тому щоб це не пропустити, обов'язково підпишіться на канал. Звичайно ж, тисніть лайк цьому відео, щоб більше українців дізналися цю інформацію. Що в Польщі. Все таки не так просто з коронавірусом, і чи будуть продовжувати карантинні обмеження в Польщі, тому що нагадую, вони тривають до 28 лютого. Я вже повідомлю в наступних випусках, друзі. Якщо стане тільки відомо. Ну а на сьогодні, друзі, у мене все сподіваюся, ця коротка інформація вам стане в нагоді. Ну і побачимося вже в наступному випуску.